зрозуміло, що до вас з проханням допомогти нам порахувати. Ви ще не подивите тільки стрілба, так? А не що будемо рахувати, то все саме не нормально себе робити. Останні 10 рахунків всі разом відключимо. Тож, по початку стату лишається 35 секунд. Дівчата у тремтінні поставками. Головне зміни, що танцюють, розставлю на хвилюється. Менше як 30 секунд лишається до початку. 20 секунд. Страшно! 15 секунд! 10! 9! 8! 7! 5! 4! 3! 2! 1! Ого, скільки у нас! Я не знаю, что это за гонка.